Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні будемо готувати святкову страву яловичину Велінгтон. Особливого шарму ця страва набуває до Дня всіх закоханих. Вона ідеально підійде до особливих подій, коли хочеться вразити рідних своїми кулінарними здібностями. Для приготування біф Велінгтон нам знадобиться яловича вирізка, ще називають філе міньйон, гірчиця, сіль, перець, трохи тим'яну для маринування та обсмажування м'яса, грибний дюксель, тобто суміш обсмажених шампіньйонів, перетертих до пастоподібного стану, цибулі та зелені, бекон, у мене сьогодні панчетта, листкове тісто, яйце, олія та вершкове масло. Спершу потрібно підготувати наше тісто. Для цього нам знадобиться 350 г борошна, 180 г води, одне невеличке яйце та трохи солі. Перейдемо до приготування. Висипаємо борошно та робимо невелике заглиблення для води та яйця. Трохи збиваємо яйце виделкою та підсолюємо. Додаємо воду та починаємо вимішувати наше тісто. Тісто має вийти не липке, а гнучке, тягнутися. Коли закінчимо вимішувати тісто, ставимо його в холодильник хоча б на 3 години. Цього буде достатньо, тісто буде дуже добре триматися разом. Я замішував тісто напередодні, тож у мене воно простояло добу. Вам рекомендую зробити те саме, щоб не очікувати або ж купити готове тісто в супермаркеті. Тільки обирайте бездріжджове листкове тісто. В магазинах зараз добрий вибір цього продукту. Спершу потрібно зачистити вирізку. У нас готовий філе міньйон. Солимо, перчимо, додаємо оливкову олію та добре натираємо м'ясо. Відомий постачальник філе міньйона, який представлений у всіх магазинах, трохи засмутив мене. Виявилося, що кожен шматочок впакування складається ще з 2, тому у нас вийшло 4 шматки філе міньйон. Але все вийшло навіть смачніше, ніж коли я готував для себе з цілого шматка. Розігріваємо пательню на сильному вогні. Додаємо рослинну олію, я додав соняшникову. Обсмажуємо м'ясо з усіх боків до золотистої скоринки. Це зазвичай займає до 1 хвилини з кожного боку, аби закрити пори та запечатати соки всередині. Хоча назва біф Велінгтон асоціюється з герцогом Велінгтоном, насправді це блюдо має глибоке коріння в англійській та й французькій кухні. Існує навіть версія, що страва могла бути придумана у столиці Нової Зеландії Велінгтоні. Зменшуємо вогонь, додаємо вершкове масло, кілька гілочок тим'яну та продовжуємо обсмажувати, постійно поливаючи м'ясо олійно-вершковою сумішю з тим'яном. Виймаємо м'ясо і залишаємо охолоджуватись. Поки яловичина охолоджується, підготуємо наш грибний дюксель. Беремо одну рібчасту цибулю та маленькими квадратиками мілко нарізаємо. У класичних французьких варіаціях часто використовують паштет із фуагра. У сучасних адаптаціях найчастіше тільки грибну пасту, дюксель, або суміш грибів зі звичайним печінковим паштетом. Всі гриби засипаємо в кухонний комбайн та добре перемелюємо до такого стану, як на відео. Має утворитися сік з грибів. Обсмажуємо все на розігрітій олії, яка залишилась після обсмаження яловичини, до пастоподібного стану. При цьому обов'язково виймаємо тим'ян. Обсмажуємо допоки волога з грибів не випарується. Додаємо сіль, перець, під кінець нашого обсмажування додаємо зелень, подрібнений кроп та петрушка. Існує навіть салмон Велінгтон, лосось у тісті, з вершковим шпинатом чи рибним паштетом замість грибного дюкселю. Коли паста буде мати такі вигляди, як у мене, вимикаємо плиту та даємо нашому грибному дюкселю трохи охолонути. У нас сьогодні мороз мінус 10 на вулиці, тож це буде досить швидко. Наш філе міньйон охолов. Змащуємо його діжонською гірчицею. Гірчицю наносять на обсмажену яловичину з кількох причин. Перше – задля покращення смаку. Друге – запечатування соків. Третє – кращого поєднання з іншими шарами, тобто забезпечити кращу адгезію між обсмаженим м'ясом і грибним дюкселем. В оригінальних рецептах зазвичай використовують саме гостру англійську гірчицю.
Але за бажанням її можна замінити на діжонську чи іншу улюблену гірчицю, якщо хочете, так би мовити, м'якший смак, що я і зробив у цьому рецепті. Деякі кухарі радять загорнути яловичину в тонкі млинці перед обгортанням у тісто, особливо якщо не використовують бекон. Млинці теж допомагають утримати вологу, щоб тісто залишалося хрустким. Починаємо збірку рулету Біф Велінгтон. Відриваємо харчову плівку та викладаємо скибочки і панчети у напустку, тобто навперехрест, формуючи суцільний килимок. Поверх бекону рівномірно розподіляємо грибний дюксель. Ключова складність в приготуванні яловичини Велінгтон полягає в збалансованому приготуванні, тобто потрібно, щоб яловичина всередині вийшла належного ступеня готовності, а тісто ззовні лишалося рум'яним і хрустким, без надмірного підсмаження чи намокання. По центру кладемо вже охоловший і змащений гірчицею розбив. Акуратно згортаємо за допомогою плівки м'ясо у рулет так, щоб панчетта повністю обгорнула вирізку з грибами. Потрібно, щоб рулет трохи зафіксував свою форму. Я ставлю його в морозильну камеру на 20 хвилин. Це допоможе бекону прихопитися, і під час наступного кроку рулет буде тримати форму. Робимо це для всіх наших шматочків. Отже, розкатуємо наше тісто. Добре розкатуємо. Тісто має бути достатньо тонке. Якщо ви правильно приготували тісто, воно не має у вас рватися, якщо ви це не будете робити з силою. Викладаємо наш охолоджений рулет із бекону та грибного дюкселю на тісто. Загортаємо його так, щоб тісто повністю покрило м'ясо. Краї акуратно запечатуємо. Зайве тісто обрізаємо ножем та припечатуємо виделкою по краях. Робимо це з кожним шматком нашого майбутнього Біф Велінгтона. Щоб тісто не мокріло, іноді дюксель перед формуванням Велінгтона злегка підморожують. Це полегшує акуратне загортання і запобігає витіканню соків. Я так не робив. Хочу вам показати, як зробити гарненьку сіточку. Адже спеціального ножа для цього я не маю. Ось такий, як в куточку екрану. Робимо шахові надрізи на розкатаному листі тіста. Далі змащуємо рулет збитим яйцем, жовтком, щоб при випіканні він отримав красиву золотаву скоринку. Додаємо сіточку та знову змазуємо яйцем. Ставимо в розігріту духовку до 220 градусів Цельсія на 15 хвилин. Найбільш хвилюючий момент для мене – розрізання. Отже, це просто неперевершено. Подивіться сюди. Клас! Як гарнір можна додати печені овочі чи картопляне пюре. Я не втримався, адже було вже 11 вечора і почав їсти так. Подивіться, який соковитий шматочок Біф Велінгтона, саме це і є medium rare. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал Каганяр і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам щось не сподобалось, то напишіть мені в коментарях. Наступного разу обов'язково врахую. Але не забувайте, що я не професійний кухар, а просто роблю смачні страви вдома. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі Каганяр. Смачного!